Робота над фільмом «Антиутопією. Номери» за одноіменною п'єсою Олега Сенцова майже завершена. Про це заявив відомий кримсько-татарський режисер Ахтем Сеїтаблаєв. Саме він вирішив допомогти незаконно ув'язненому в Росії земляку та колезі і погодився стати співрежисером його картини. За словами Сеїтаблаєва, він постійно листується з Сенцовим і саме так отримує від нього, як від головного режисера-постановника, детальні вказівки щодо зйомок. Дату прем'єри номерів поки що не планували. Ахтем Сеїтаблаєв нині працює над тим, аби спершу стрічка потрапила на світові кінофестивалі. Адже, за його словами, саме про це передусім і мріє Олег Сенцов. Насправді, співрежисерство – це доволі тяжка справа. Режисер є до певної міри диктатором. На майданчику має бути один командир і одне бачення. Але своєю співучастю я хотів хоча б якось віддячити Олегові за те, що він робить. За те, що, завдячуючи йому, в тому числі, весь світ знає і про Крим, і про те, що відбувається в нашій країні.